І знову всім привіт. Чергова дива із Китаю від компанії Вкомі. Сподіваюсь, для когось буде дійсно цікаво, бо знаєте, в принципі, вони класні йдуть. От єдине, що я купував за ціною трошечки більшою, скажімо так, в поки зі знижками, то ви зекономите і буде ціна там. От дивіться, я вмикаю спеціально рекомендації і будете вкупувати. А коли ще є з купонами, то там, я так думаю, взагалі все класно буде. От. Спеціально, щоб ви побачили. Але це таке. Тут специфікації, я так думаю, вказані. От спеціально, щоб для кого цікаво було. Скріншотик вмикаємо і дивимось. Але, знаєте, в толку з тих скріншотів, я так думаю, що краще вживу побачити їх. І там вже все буде цікавіше. Комплектація у нас іде. Живлення є. Інструкція цікава дуже. Опа. За компанію ще із плівочкою йдуть. Є. Що тут цікаво. Ну і щоб, я так думаю, типу це в компанії побачити все повністю. Висовуємо їх. І так, скидаю в плівку. І спеціально, щоб ви по екранчику побачили. Ви знаєте, в чому плюс у них є функція завжди увімкнений екран. Захотіли, то вмикається в так спеціально, щоб ви побачили, і тут вмикаємо. Екран тут, скажімо так, дійсно світлий і класний. І йде це спеціально, щоб ви побачили, якщо захотіли, то в телефоні включається музика відразу. І в чому плюс, що от із телефона все включається і спрацьовує. Взагалі в претензії тут от нуль. Тут включаємо, щоб смски в нас йшли. Інстаграм, із телеграма все вказується і показується. Тут у нас вказується погода, телефон, і, скажімо так, типу це всі інші із функцій. Тут включаємо, так є у нас. Є така штука, погодка є, і музику. Всі побачили, і звісно вже спорт. Хотілося б, от єдине, щоб в них іще українська була, але компанія із таким зекономила. Якщо захотіли, отак із пунктів змінюється. Тут все крутиться, все класно йде. Якщо захотіли, то отак що вмикається і дивиться, в принципі, симпатично. Так. Раз-два. Чи в такі іконки, і в принципі, вже знаєте, буде комфортніше. І з телефоном вмикаємо, от, наприклад. Раз. Є. Гучність. Чи збільшуєте? Добрий день, Леоніде. Вас вітає Лайсел. І спілкуватися, і в чому плюс, щоб ви, спеціальна кнопка, от тут є, вмикається, щоб спілкуватися, чи з годинника, чи із телефона. От, скажімо так, от, єдине, що із недоліків, що от не вказується, хто дзвонить із телефонної книги. Спеціально, щоб ви всі побачили. Секундочку. Давайте. Чекайте, братці. Знаєте, що в дійсності би хотілося, щоб вказувалось, але, ну, скажімо так, от для мене це от не проблема, але є ті люди, для кого це, скажімо так, от некомфортно буде тут, ну, що включаєте і спілкуєтесь із телефоном, і я так думаю, що все класно буде. Так чи ні? У мене немає відповіді на цей питання. Я можу допомогти вам з чимось. Ні, не цікаво нам. Так, вмикаємо, які у нас іще в пункти є. Ну, це спорт, я не думаю, що для когось цікаво. Так, таке ми вмикали в цей. Ще якась штука, це в пульс йде, але із пульсом, я так думаю, що всі в курсі. Тут вказується, скільки ми спали. Так, сюди. Це у нас що вмикається? Кисень, я так думаю. Це, я так думаю, в критичні дні. Це смски вмикається. Так, погода є. Ні. Коли в критичній, то я так думаю, що це ця штука включається. Так, із музикою всі побачили, які пункти у нас є. Це я не знаю, для чого. Це дихання, це
Секундомер вмикається, окей. Таймер і є. Спускаємось. Так, це включається будильник. У нас є. Це... Шукайте телефона. Калькулятор є. Так, тут. Коли так включити? Ну, в принципі, все класно. Є. Так, єдине. Так, це з камерою не дуже, я так думаю, що для когось комфортно. Тут захотіли, що включається, чи щоб з циферками був, чи зі стрілками екранчик у вас. І з локалізації у них тут щось, я не знаю, в компанії, в дійсності, зекономила. І з вібрацією в чому в плюс, що тут, що вмикаєте і відчувається взагалі в поповній. І з локалізацією, от я кажу, ну що хотілося б, щоб йшла українська. Бо от я що включаю і в телефоні українська іде, і автоматично тут вмикається інгліш у мене. Так, і спеціально із додатком, щоб всі побачили. Секунду. Є. Включаємо і пункти, які вмикаються у нас є. Ну, в принципі, всі приходять повністю. Тут включається будильник у нас є. І щоб всі побачили, отут все на українській йде. А із-за чого, от із годинник із російської йде, то це вже, ну що в дійсності, ну що дивно. І з плюсом, що тут, в принципі, з циферблатами у нас все класно йде. І купувати їх не треба. Це от дійсно круто. І їх... Я думаю, що ви всі побачите, що скільки їх. З таким екранчиком, от в дійсності, знаєте, на телефоні воно, ти дивишся все не так. А в коли вживу екран, тут взагалі, ну що дійсно класний іде. Так, спортивний, ну це спеціально для тих, хто спортом, знаєте, але це не для мене. У нас тут, щоб тиск і пульс вимірювався, що включаєте їх в пошук відразу у нас є, так і ще саме, і от в чому в прикол, отут у нас є, ну, типу це пункт контакти, ви із телефона вмикаєте, де там у нас телефон, контакти, і захотіли, і спілкуйтесь, і в принципі, і знаєте, і з мікрофоном все класно іде, і з динаміком все окей. Ціна не кусається, в класний екранчик іде, вони дійсно в компактні, взагалі стильні йдуть. От щоб ви побачили із копією, із китайською, що у мене іде, це я вам скажу, що от, чим такі купувати, то лише ці купити, воно от дійсності, із класним екраном, з нормальним додатком іде, і в користуванні цікавіше взагалі буде. Купувати чи ні, вже думайте всі самі, і головне, щоб слава Україні!